Міноборони України об'являють, що російські війська мобілізують більше сил на фронтах. Яка ситуація сьогодні після вчорашніх переговорів? І як ви думаєте, на що уходити російськими силами відсюди переговорами путем? Після вчорашнього, ну, не змінили переговори дії, які роблять російські окупанти, тому що я вважаю, що все одно буде все вирішуватися на полі бою, і якщо в них не буде іншого вибору, тоді вони будуть відступати. Бо вони на зараз нарощують сили на південному, в тому числі, напрямку, і бої йдуть дуже інтенсивні. Ситуація стабільна, складна. Ви вірите в тому, що путем переговору вони уйдуть із Херсонської і Запорізької області? Дивіться, вся війна, будь-які війни закінчуються якимись переговорами чи договорами. Залежить все від військової ситуації. І якщо ситуація буде, як тут сформулювати правильно, якщо будуть дорожче воювати, ніж домовлятися, всі будуть домовлятися. Це я про росіян. В нас вибору нема, ми стаємо на своїй території.